В сезоні 98-99 «Динамо Київ» майже дійшло до своєї мети – вигляді Кубка Ліги Чемпіонів. Це був історичний успіх не тільки для «Динамо», а й для всього українського футболу в цілому. Тож, в цьому випуску на каналі «Extra Time» я розповім про цей шлях киян. Ставте лайки, підписуйтесь, поїхали! В сезоні 96-97 «Динамо» стали чемпіонами. Це гарантувало киянам місце в першому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. Там їм попався клуб з Уельсу – Барі Таун. Перший матч проводився в Києві, де наші хлопці не залишили мокрого місця на команді суперника. Матч закінчився з рахунком 8-0. Сергій Ребров зробив покер. Шевченко відзначився дублем. І поразу закотили круло у ворота Олексій Герасименко та Валентин Белькович. Матч в гостях закінчився з рахунком 1-2 – перемогою киян. Хоча валійці нав'язали боротьбу, але після першого матчу всі питання вже були зняті. В другому кваліфікаційному раунді динамівці отримали більш серйозного суперника у вигляді Спарти Праги. В домашній зустрічі киян гості створювали багато моментів, і їм навіть вдалося забити. В матчі відповіді «Динамо» дуже сильно атакувало, і на 88-й хвилині відзначився Андрій Шевченко. Цей гол зміг гарантувати перехід матчу в екстра-тайми, але і в них команди не змогли визначити переможця, тож почалася серія пенальті. Героєм у цьому матчі для білосиніх став Шовковський. Олександр відбив 3 11-метрових і допоміг вийти в груповий етап – 1-3 по пенальті. На фінальній стадії Ліги Чемпіонів суперниками киян були Ланс, Арсенал та Панатінайкос. Перший матч в груповому етапі з Панатінайкосом завершився поразкою для динамівців з рахунком 2-1. Динамо весь матч домінувало і грало першим номером. Вони створили безліч моментів біля воріт греків, але реалізація підвела. Врешті-решт вони змогли забити. На 31-й хвилині Каладзе віддав пас на Реброва, розірвавши захист противника. Сам же Сергій обіграв воротаря і забив гол. Здавалося, що кияни піймали свою гру, але футбольне прислів'я каже «Не забиваєш ти, забивають тобі». Тож, в другому таймі афіняни покарали Динамо за стільки нереалізованих моментів, забивши 2 гола. Матч так і завершився, але динамівці не дуже засмутились, оскільки це був перший тур і все було тільки попереду. В другому домашньому турі суперником білосиніх став Ланс. В цьому матчі динамівці домінували, подібно як і в першому турі, але знову реалізація була не на їх стороні. Ланс чудово грав в обороні і не давав киянам забити. Голкіпер французів відбивав удари один за другим, але помилився на 62-й хвилині. Після подачі кутового Андрій Шевченко зміг вивести свою команду вперед. НСК «Олімпійський» був заповнений голосами радості, але ця радість йшла недовго. Ланс швидко розвів м'яч і, скориставшись розгубленістю захисників, чемпіон Франції зрівняв рахунок. Матч так і закінчився – 1-1. На жаль, і третій матч групового етапу Ліги Чемпіонів з лондонським «Арсеналом» не закінчився для білосиніх перемогою. Як завжди, динамівці кинулись в атаку, але довго не могли замкнути її. У другому таймі Андрію Шевченку все ж вдалося забити, але, на жаль, боковий арбітер виявив офсайд, що дуже дивно, бо на повторі можна побачити, що Шевченко в момент пасу ще був за захисниками канонірів. Не дивлячись на спірну ситуацію, гол відмінили. Після цього моменту лондонці понеслись в атаку, і це дало свої плоди. На 74-й хвилині Бергкамп зміг влучно вразити ворота Олександра Шовковського. До кінця матчу кияни не могли відігратися, але на 92-й хвилині Ребров зміг врятувати свою команду від поразки – 1-1. Після трьох турів Динамо мало всього-навсього 2 очки. Тож, задля виходу з групи їм потрібно було вигравати наступні матчі. Перший з них був матч проти Арсеналу. З початку матча каноніри почали атакувати і створили багато моментів, але кияни не розгубилися і пішли в контратаку, під час якої захисник лондонців сфолив свої штрафні проти Сергія Реброва. Пенальті реалізував сам Сергій, зробивши рахунок 1-0. До кінця тайма дві команди створювали моменти, але забити все ж не вдалося.
Уже в другій половині матчу «Динамо» подвоїло рахунок. Після чудесної подачі капітана білосиніх Лужного Олександр Головко вразив прямо в ворота. На цьому голи не закінчилися. На 72-й хвилині зі штрафного удару фантастичний гол забив Андрій Шевченко. Все ж, через 10 хвилин Арсенал відіграв один м'яч, але це було вже не так важливо. 3-1 і перша перемога «Динамо» на груповому етапі. В п'ятому турі «Динамо» взяло реванш у афінського «Панатінайкосу». Хоч киянам життєво важливо була потрібна перемога, але на 36-й хвилині із своїх воріт круглого потрібно було витягувати саме Шовковському. «Динамо» потрібен був гол, і вони його забили, але, на жаль, тільки з офсайду. Нарешті, на 72-й хвилині Сергій Ребров зміг зрівняти рахунок. А уже на 80-й трапився кур'йоз, і гравець афінян забив сам собі. Матч закінчився перемогою «Динамо». Паралельно з успіхом білосиніх, Ланс одержав перемогу над Арсеналом. Тож, в групі І в шостому турі був вирішальний матч за вихід в чвертьфінал. Раніше тільки одна команда проходила в плей-офф одразу в чвертьфінал. Вже на 6-й хвилині матчу Шевченко виривався вперед і виходив віч навіть з воротарем. Але захисник Ланцу збив його, за що й отримав пряму червону картку. «Динамо» створювали багато моментів, але забити змогли тільки на 60-й хвилині. Після подачі кутового удару відзначився Каладзе. На 75-й хвилині, після прекрасно розіграної атаки, забив Ващук. Французи змогли відіграти один гол, але це їм не допомогло, бо вже на 85-й хвилині поєдинку, після багатьох спроб, нарешті забив Андрій Шевченко. Матч закінчився з рахунком 1-3. «Динамо» проходить чвертьфінал. На стадії плей-офф нашим хлопцям дістався важкий суперник – діючий чемпіон ЛЧ, тобто сезону 97-98 – Реал Мадрид. Перший матч цих команд проводився у Мадриді. Відкрив рахунок матчі Андрій Шевченко. Але вже через 12 хвилин Міятович зрівняв рахунок. Перший матч закінчився 1-1. В матчі відповіді на НСК Олімпійському, де зібралося більш ніж 83 тисячі людей, гості з Мадриду були повністю впевнені в своїх силах. В першому таймі «Динамо» віддало супернику ініціативу, давши їм зробити 14 ударів по воротам. В другому таймі гравці «Галактикосу» занервували і почали пропускати атаки білосиніх. Одна із таких атак принесла Шевченкові вихід 1-1 з воротарем. Через таку неприємну ситуацію для сливових Ілгнер був вимушений схвалити на Андрієві в своєму штрафному майданчику. Після цього був назначений 11-метровий, який вирішив виконувати сам Шевченко. Воротар Реалу зміг відбити удар, але Шева був швидше на добиванні – 1-0 на 63-й хвилині поєдинку. А вже на 79-й хвилині він зробив дубль, забивши фантастичний гол і поставивши крапку на матчі. 2-0 – «Динамо» проходить в півфінал. В наступному раунді «Динамо» отримало суперники Баварію. Цей матч розпочався на веселій і закінчився на сумній ноті. Вже на 16-й хвилині перший гол в поєдинку забиває Шевченко, а наприкінці тайму він же робить дубль у ворота мюнхенців. Але, на жаль, на 45-й хвилині Тернат забив гол в роздягальню киянам. Після виходу на поле в другому тайму білосинім знадобилося лише 5 хвилин, щоб зробити рахунок на табло 3-1. На 50-й хвилині «Динамо» вже мало перевагу в 2 м'ячі і могло забивати ще більше, але щастя киян продовжувалось недовго. На 78-й хвилині за Баварію відзначився Ефенберг, а вже наприкінці поєдинку Дженкер забив 3-й, зробивши нічию в цьому матчі. Це був несправедливий результат для білосиніх в той момент. Уже в мюнхенському матчі «Динамо» пропустило на 35-й хвилині і так не змогло відігратися. «Динамо» незаслужено вилетіло з Ліги чемпіонів через прикрий матч в Києві. «Баварія» пройшла в фінал, де зустрілася з МЮ. В тому матчі був зроблений неймовірний камбек, відео про який є у мене на каналі. Так і розбилася мрія про Кубок Киян. Не дивлячись на те, що «Динамо» вилетіло на стадії 1-2 і вони так і не виграли трофей, цей сезон став гордістю не тільки в історії «Динамо», а ще й в історії українського футболу. А спогади про гру «Динамо» 90-х досі зігріває серця багатьом фанатам. На цьому відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Екстра Тайм.
До нових зустрічей!